Друзі, всім привіт! Якщо у вас є багато зеленої цибулі і трохи вільного часу, тоді обов'язково приготуйте зі мною цю смачну страву. Ці тоненькі коржі з зеленою цибулею та сиром обов'язково прийдуть вам до смаку. Готується все, як завжди, просто, а виходить надзвичайно смачно. Спочатку я приготую тісто. Для цього мені знадобиться борошно пшеничне, я його просію, як завжди. Ложкою зроблю невелике заглиблення та додам теплої води. Я її трохи підігріла в мікрохвильовці. Потім додаю сіль та олію. Потім ложкою замішую тісто, поки не зберу все борошно. А тепер трохи допоможу руками, щоб зібрати усі крихточки. Тісто повинно вийти ось таким липкуватим, більше борошна, ніж за рецептом, додавати не потрібно, щоб коржі потім не були забиті. Тепер мисочку я накриваю кришкою або харчовою плівкою і даю тісту відпочити хоча б хвилин 20. І коли тісто постояло, робочу поверхню я притрушую борошном, обов'язково, тому що тісто до поверхні столу буде липнути, і викладаю його на стіл. Роблю це я за допомогою такого пластикового шпателя, але якщо у вас його нема, то припудривши руки борошном, можна теж його з легкістю витягнути. Тепер трохи обминаю тісто, не дуже довго це я роблю, щоб не забивати його зайвим борошном, тому що для його вимішування потрібно постійно буде підсипати потрошку. Далі тісто я буду ділити на 8 частин, тому що коржі в мене будуть діаметром приблизно 20 см. Якщо у вас більша сковорідка, то можна поділити на 7 частин. Потім з кожної частинки роблю кульку та відкладаю в сторону. Коли всі шматочки готові, я їх знову відправляю до тієї миски, де було тісто, і накриваю або кришкою, або харчовою плівкою, щоб вони не завітрювались. Даю тісту ще трохи постояти, поки готується начинка. Для цього я беру сир, в мене фета, і просто ось так його розминаю виделкою. Сир обов'язково повинен бути розсольний, це фета, бринза, рікотта. Ось такі види сирів підійдуть для цієї страви. І подрібнивши сир, пасту робити не потрібно, я додаю мелений перчик, в мене суміш перців. Далі необхідно взяти зелену цибулю, смачний такий пучечок. Якщо ви насадили цибулі так само багато, як і я, і думаєте, куди її дівати, то цей рецепт саме для вас. І зверніть, будь ласка, увагу, що вага у сира і у цибулі буде різна, а об'єм вони будуть займати однаковий. Тепер до сиру кладемо нарізану цибулю. Та я ще трохи присолюю, але ви обов'язково скуштуйте свій сир, тому що сири такого типу можуть бути достатньо солоними і вам може на цьому етапі не знадобитися сіль більше. Далі все добре перемішую і все, начинка готова. Тепер робочу поверхню трохи притрушую борошном та беру шматочок тіста. Та трохи його розкочую. На цьому етапі дуже тонко розкочувати не потрібно. Ми робимо це лише для того, щоб розмістити всередині начинку. Тепер беру таку добру столову ложку приготованої суміші, в мене це приблизно важить 50 грамів. Кладу на середину тіста та складаю краї докупи. Тепер перевертаю швом донизу
Трохи ще борошна додаю і на цей раз розкочую вже дуже-дуже тоненько, максимально тонко, і як у вас вийде. Ось такий тоненький, подивіться, будь ласка, якщо добре видно, ось такий тоненький коржик в мене вийшов. Якщо можете ще тонше, аби не прорвати, можете ще розкочувати. Тепер я беру дуже добре розігріту суху сковорідку, абсолютно нічим її не змащую та кладу на неї підготовлений корж. Тепер смажу з обох сторін до рум'яної скоринки. Перевертається дуже просто і легко. Ось така, дивіться, краса виходить, дуже схожі на лаваш ці коржі. Обсмаживши з двох сторін, виймаю, кладу на тарілку, ось так. Одразу викладаю наступний підготовлений. Тим часом повертаюсь до першого і змащую його великим шматком підготовленого холодного вершкового масла. Змащую дуже щедро. Таким чином готую та обсмажую усі 8 коржів. Та складаю їх один на одного ось таким стовпчиком, обов'язково змазуючи маслом. Ось і все, друзі. Ця неймовірно смачна страва готова. Подається вона, розрізавши ці коржі на 4 частини, ось так. Звичайно, їм бажано дати настоятися, але ви тільки погляньте, вони тоненькі і неймовірно смачні. Я вам справді кажу, відірватися від них просто неможливо. А я вам, друзі, раджу, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте своїх рідних та близьких. Смачного, друзі!